Насправді стабільно, надзвичайно важка ситуація на Бахмутському напрямку. Ворог вночі пробував просуватися і під ранок пробував так само малими штурмовими групами просуватися. Суттєво збільшилась кількість бронетехніки і танків, які почав використовувати ворог. В принципі, це не дивно. На цьому Бахмутському напрямку приватна компанія повара Путіна майже повністю знищена. І її замінили в тому числі частини десантури, які поповнені, розбиті частини десантури під Херсоном, під Харковом, яких швидко поповнили. Те, що стосується на Бахмутському напрямку, конкретно те, що ми бачимо, це на швидку руч зібрані молоді хлопці, яких навчили якісь військові дисципліні по радянським підручникам. В їхніх діях приблизно відчувається, і ми бачимо те, що наша розвідка каже, і те, що ми бачимо, що вони діють, як написано в радянських підручниках. Їм, в принципі, це не допомагає, тому що вони стають легкою мішенью. Також відчувається їх, ну, вони не настільки, теж сказати, мотивовані, не настільки дисципліновані в плані того, що вони готові помирати, на відміну від найманців і злочинців, зеків з Вагнера. Тобто все ж таки вони бояться підходити в такій кількості, так як було з приватною компанією цих найманців, але вони компенсують цю, скажімо так, той наступальний тиск, вони компенсують застосуванням танків, більшим застосуванням артилерії, мінометів. Тому, в принципі, ситуація схожа на тактику, яку застосовував ворог там в травні, в червні. От свіже відео, не знаю, не можу вручатися, чи це вчора, чи післявчора, але ось рясне таке бомбардування околиць, напевно, Бахмута, і навіть припускають, що це термобаричними боєприпасами росіяни обстрілюють місто, далі його руйнуючи повністю. Тобто я так розумію, що проблем з артилерійськими снарядами, з вогневим валом росіяни не мають зараз. Можливо, вони хочуть створити ілюзію певну, що вони можуть продовжувати той же тиск, який робила приватна компанія злочинців. Насправді їм це не дається, тому що ми чітко бачимо, що як воїни, от ті мобілізовані дешеві солдати, вони ніякі не мотивовані, їх складно заставляти йти в атаку, вперед просуватися. Тобто ті просування, які, в принципі, на жаль, відбуваються, це за рахунок залишків оцих от найманців. По решті лінії Бахмутського напрямку ситуація стабільна, тримаємо оборону, навпаки, дуже такими вибуховими ударними темпами щодня знищуємо і бронетехніку ворога, і артилерійські системи ворога, і міномети ворога, і десятками живу силу противника. Щодня, конкретно от батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії десятками знищує оцих от швидко мобілізоване молоде м'ясо і знищують передові склади з боєприпасами. Тобто, насправді, дуже великий темп боєзіткнень. Ми намагаємося відігнати їх від переднього краю, тобто збільшити дистанцію ворога, щоб він трошечки відступав від передніх окопів. В дечому нам це вдається. Тому, ну, насправді, ситуація надзвичайно динамічна, підкреслюю, тому що дуже великий темп боєзіткнення. І хотів би от єдине, щоб висловити, що по всій лінії фронту ми готові і більше бити ворога, тільки чим більше боєприпасів, тим більше ми можемо бити ворога. Але, знову ж таки, хотів би звернути увагу кожного, хто зараз дивиться цей ефір. Попереду дуже складні часи, адже ворог буде пробувати відволікти увагу, пробувати наступати, знаєте, як то кажуть в радянських фільмах, вперед за Сталіна, за ще одного диктатора. Тільки тоді наступали великими кількостями, зараз будуть наступати меншими кількостями, але це не означає, що вони не будуть нести втрати. Це будуть нести втрати так само, як і цілими штрафбатами. Ну, тобто ворог буде нести втрати, і єдина проблема в тому, що ці штурми по всій лінії фронту будуть доволі масові для того, щоб відволікти увагу, прощупати наші слабкі місця. Тому я хотів би закликати кожного готуватися, і війну виграють технології, навички, підготовка, і зовсім не тільки живої сили, а саме от вміння, навички знищувати ворога.
Їм Бахмут потрібен символічно, щоб показати, що є якась перемога, чи все-таки для них це є якийсь важливий місце, щоб рухатися далі? На даний момент я повністю стверджую, що це якась психологічна, психіатрична, я не знаю, шизофренічна ідея фікс у бункерного діда, тому що перед початком зими Бахмут їм потрібен був, щоб перезимувати, вибудувати якусь лінію оборони, там шаленовану лінію оборони, те, що вони, в принципі, втратили можливість наступати. Вони не змогли взяти Бахмут. Україна в першому бої, в першому етапі бою за Бахмут перемогла в одні ворота, як то кажуть, перемоловши основу, там 70% ПВК «Вагнер». Причому перемоловши як? Те, що вони навіть не можуть поповнити. Тобто вже ніхто не хоче йти, ніхто не хоче підписувати ті контракти. І злочинці кажуть, що ні, ми відразу краще посидимо в в'язниці, ніж за 5 днів згниємо в окопах, або будемо розстріляні перед строєм за те, що ми відмовилися йти на амбразуру, як то кажуть. Тому вони не те, що не можуть, ну, тобто величезні втрати у Вагнера, а вони втрати настільки великі, що вони їх не можуть поповнити, тобто не можуть знайти. Тобто ресурс закінчився, крапка. В тому числі і батальйон «Свобода» доклався до цього дуже сильно. Тобто всі, хто зараз на Бахмутському напрямку, герої, які в цих погодних умовах тримали оборону і тримають оборону, це і герої, які знищили майже повністю цю приватну компанію. Ми бачимо, що навіть цей повар ніде не світиться майже, там не заявляє ніяких броварних там заяв, як він там заявляв 2 місяці назад чи місяць назад, коли президент приїжджав в місто Бахмут. Тобто, ну, це треба вже визнати, і це треба говорити як певну звитягу української армії. Зараз ворог так тиснув, тому що йому було потрібно перезимувати в Бахмуті. Зараз, коли там за декілька місяців, за там півтора місяці початок весни, ну, жодної стратегічної мети в цьому немає. Це більше, я ж повторю, як якась шизофренічна ідея фікс. Пане Володимире, вже Юрій Бутусов підтверджує, що росіяни зараз кинули свої найкращі частини на Вугледар, на інший трошки напрямок, інше місто штурмують, є відео з дронів про те, що там серйозні обстріли міста тривають і штурм. Чим небезпечний цей напрямок для нас, і які там зараз з боку противника сили, можливо, ви можете щось сказати? Небезпека будь-якого іншого напрямку в тому, що ворог пробує прощупувати наші слабкі місця, яких немає, в принципі, і пробувати розвивати наступ. Тобто прорвати оборону, але, ну, насправді вони розраховують, що ми можемо допустити ті помилки, які вони допустили під Ізюмом, під Балаклією, коли там посипались лінії оборони. Я хотів би сказати, що ворога нічого не вдасться, і лінія оборони міцна, як ніколи. Дуже багато збитої російської авіації за останні дні російських гелікоптерів. Чим це пов'язано? З їхньою активністю, в першу чергу, їх дуже багато? Так точно, вони поповнили ті частини, які були розбиті під Харковом, під Херсоном. На нашому напрямку дуже багато бронетехніки застосовують. Дуже багато бронетехніки вони втрачають. У мене там на Фейсбуці є, там на сторінках бригади Національної гвардії, 4-ї бригади, є дуже багато звітів, те, що можна, а насправді в рази більше знищеного всього. Тому дуже велика концентрація і живої сили. Ну, от просто дуже велика концентрація живої сили. Але це означає, що вони несуть дуже великі втрати. А яка саме бронетехніка? Тобто це вже якісь старіші танки, чи це... Дійсно, так, да, я хотів відмітити, нагадали, що це старіші танки, старіша бронетехніка. Тобто нема вже тих Т-90, про яких розказують, їх фактично теж вже, напевно... Без глибоких старіх складів зберігання. Пан Володимир, також бачив нещодавно кілька відео, ну, поряд з тим, що дуже багато є знищених російських підрозділів, танків і так далі, бачив успішну атаку, принаймні одну, на 777-му нашу гаубицю. Не знаю, що там з нею сталося, наскільки вона підлягає відновленню, саме ланцетом. Наскільки оці ланцети, баражуючі боєприпаси, є дошкульні, наскільки вони масово використовуються росіянами, як їм протидіювати? Ну, я б не хотів оцінювати, скажімо так, успішність чи неуспішність ворога.
це не предмет, скажімо так, дискусій, тому що ну, про ці факти мені поки що невідомо, але повірте, вживаємо всіх необхідних дій. Що ж, ваші, от ви кажете про те, що фактично вагнерівці закінчилися, ваш батальйон складається з добровольців, але ви фактично весь час залишаєтеся на найскладнішому, на найскладніших напрямках. Коли це був Сєвєродонецьк, ви були там, зараз ви є під Бахмутом. Як у вас з ресурсами, як у вас, не знаю, чи ви ну, банально не втомилися, будучи весь час в самому пеклі? Ми знаємо про нашу відповідальність, про відповідальність кожного воїна, кожного солдата Збройних сил, Національної гвардії. Ми хочемо пошвидше закінчити цю війну, повернутися до наших родин, для того, щоб будувати щасливу, сильну, незалежну Україну, займатися улюбленою справою. І часу на роздуми про втому немає. Часу про роздуми про те, що закінчуються ресурси, там моральні якісь чи фізичні, теж немає. Наша задача якомога швидше наближати перемогу для того, щоб потім уже мати час на щастя. Дуже дякую, перепрошую, але дійсно бойова ситуація.